маленькі ви крохобіти. Ви крабоброхобіти, а чи треба вам стільки ніжок? Маленьких смачненьких ніжок. Всім привіт! Продовжую робити урухая. Тут вже у мене дуже багато чого зроблено. Зараз я буду трошечки дочищати. Бачите, ось отвір цей зайвий. Його треба просто заварити і скрити. Тут ще всередині я теж надірявив багато зайвих дірочок. Там вон видно, бачите, зайві. Треба теж їх заварити по-красивому, тут відрізати зайве. А взагалі, із деталей я ще оце подумав, може я зроблю, було б дуже круто зробити, ось ці ножі, які у рукаїв отак от стирчать. Я їх, по-перше, зроблю зйомними, і спочатку я думав, що вони будуть, просто як декорація. Да? Але потім я подумав, а що, якщо зробити їх повноцінними ножами, які будуть реально різати, от пара таких урухайських ножів, але знову ж таки на якійсь зйомній системі, що їх можна поставити і зняти. По приблизному принципу, як оцей гребінь. Щоб шолом можна було перетворити на безпечний бугортооптимальний варіант, але при цьому він реально мав такий супер урухайський функціонал. Ще не придумав, як я це зроблю, але дуже хочеться. Так що зараз я займуся підчищанням та формуванням цієї ідеї у щось більш конкретне. Так, як бачите, я заварив оці зайві отвори і підшліфував. Але в момент шліфування ми отримаємо поверхню, яка суттєво відрізняється від покованої. Тому я зараз ще раз це все підігрію, ці два місця, і підіб'ю на гарячий, щоб з'явилися сліди, характерні саме для наклепаної сталі. Вже не так палівно, що там було шліфування. До проковки, після. Думаю, після гартування вже всіх процедур буде реально не видно, що тут щось заварювалося. Оці пробились нормально. А ось тут, там де я наклепав, така вже стала вона підгартована, що не пробивається. Можливо, ще діло в тому, що в мене там пробойник на цьому дироколі стоїть ще не дуже якісний. Не гартований, скажімо так. Тобто я з зубила зробив, а воно не гартується. Пробойник трохи міцніший, ніж сталь 3, але не дотягує до того, щоб це було як професійно зроблено. Хоча просто сталюку сиру, воно пробиває, пробило нормально. Зараз я тут розсверлю ці два місця. До речі, сверлиться вже пробував, бо іноді 30 ГСА наклепується так, що аж сверло не бере і треба тільки якісне відпалювання через пічку робити з довгим остиганням деталі, бо по-іншому не просвердлити. І інші методи, типу як нормалізація для 30 ГСА, не спрацьовують, як мінімум в моїх варіантах. В товщині 2 мм, 1,5 мм, 1,2 мм. Тільки повноцінне відпалювання з залишанням деталі в пічці, з дуже довгим остиганням. Після цього лист вже такий, як м'якенький-м'якенький. Ось розсверлився. Дуже погано сверлилось. Ось воно зсередини так виглядає. Спробую зараз пробити. На крайняк, якщо не проб'ється, можна, мабуть, і підігріти, і пробойником просікти. Воно спрацює. Теоретично. Зараз буду пробувати. Все одно не бере, блін, а?
Понятно. Коротше, треба робити нормальний оцю штуку, бо бачите, воно його вже укоцало. Це просто не гартоване зубило, і там якусь двойку або півторачку не гартовано воно бере. А щось вже більш таке, правильно, воно вже не бере. А ну давайте спробуємо нагріти, та нагрітим просікти його. Так, швиденько, а то охолоджається. Ні, все одно проблема. Воно його вибило, до речі. Все-таки трохи висікло, але це вже просто знущання. Треба зробити нормальний пробойник вже. І тоді вже дограти його. Так, якось проколупав це діло. Дуже підгартувалося. Напильник не бере його нормально. Вже розпиляю після відпалювання. Відпалювання буду робити після того, як зварю. Але для того, щоб позварювати, мені треба відрізати всі зайві частинки. Ось бачите, наприклад, оце нахлест нашої деталі. Ці отвори мені треба, щоб зібрати все докупи. А ось цей шматок – це просто зайве. Оце зайве треба відрізати, тому що це просто зайва вага, яка не робить нічого корисного для людини, але тільки дає вагу на його хребет, на його шию. Тут є такі місця, ось тут є теж такі місця. Бачите, здається, це трошки, да? Але якщо комплексно взяти все, то вийде, що його дуже багато. Тут я вже відрізав зайве, тут трішки відрізав, ще і тут нормально так повідрізав ще. Ну, ось залишились ці нюанси, та можна буде вже зварювати. На другій стороні я теж наб'ю такі самі прорізі. Вони треба для того, щоб краще було видно. Але мені треба зробити новий пробойник, який буде вже гартований, і попробиваю. Хоча я знаю, що ось ці два місця, вони будуть дуже важкі, тому тут я буду просверлювати і просто якось вже напильником розколупувати надфілем. Ось так приблизно виглядає огляд. Ну, тільки коли ви вдягаєте на голову, у вас все-таки два ока, і два ока роблять, ну, трохи більше, якби, видно насправді. Тобто зараз може здатися, що майже нічого не видно. Але вдягаючи, суттєво стало краще видно, коли з'явилися ось ці отвори, ось ці верхні, і ось ці прорізі нижні. Саме у вигляді таких от прямокутничків, тому що, як ви бачите, забрало нахилене до вас, і ви ці прямокутники бачите як отвори насправді. Ну, приблизно такі от геометричні фігурки. Тому робити там просто круглі отвори нема сенсу, а ось такі прорізі дуже навіть класно. І хочу зазначити, що деякі середньовічні забрала мали досить схожі ось такі прорізі. Вони могли бути довші, коротші, їх могло бути більше. Вони могли бути навскоси отак зроблені. Пізні армети мали такі прорізі. До речі, деякі моделі ранніх топхельмів теж мали схожі отвори. Ну, якщо так поколупатися в історії, мабуть, можна знайти на всі періоди схожу концепцію таких от забральників з такими прорізями. Так, ось цей убитий пробойник. Він, звичайно, мав трошки інший вигляд спочатку, але вже йому все. Саме тіло, це, як я і казав, зубило від перфоратора, від відбійника. Ось у мене те, що робить дірочки. Ось ця верхня частинка – це шматок ресори, і просто от напильником, надфілем і болгаркою сформував таку бочечку, яка робить отвори. Ну і воно успішно працює. І не так убивається. Зараз я зроблю
нову цю штуку з ресори і подивимося, як воно буде жити. Ось я купив кругляк, як він називається, оце слово таке вумне, господи ти, блін. Кругляк, коли він точно 20 мм. Калібрований, господи, от, кругляк калібрований, 20 мм, якраз таке саме, як оці рідні заводські штампи. От, і це 20 мм просто якоїсь сталі 3 чи сталь 20, якась фігня, в общем. Зараз сюди ми будемо колдувати насадку із ресори. Так, оце шматочок ресорки. Оце наша 20-ка, скажімо так. Зараз цю штучку я заб'ю, загоню сюди. Ось так от. Ну, воно плотно дуже сідає зараз. Підварю і можна буде виточувати сам пробойник. Ну ось загнав, воно тримається. Так просто банально простіше приварити і більш-менш рівно буде. Не буде оце відвалюватись в момент першої прихватки. Не буду його крутити. Так, ось приварив і зараз нагрів, просто щоб воно трошки нормалізувалося від зварювання. Просто електрозварювання, зачистив болгаркою. Нічого такого. Зараз буду гартувати і випилювати. Чи може випилювати, потім гартувати. Ні, мабуть, все-таки я спочатку загартую, бо буде великий цільний кусок, шматок. А вже потім я обпиляю необхідну формочку. Оскільки я буду це робити відрізним кругом, а не надфілем, то можна загартувати спочатку. Я боюсь, що при гартуванні, коли ця штучка буде меншою, там такий прямокутник шириною 5 мм, довжиною, здається, 10 мм, ну, щоб нічого не скололося, там, не зробилося йому. От, гартувати буду в олію. Ось воно гартоване. А зараз буде шок і трепет. Виготовлення пробойника без використання штангеля, розмітки, лінійки і фрезерного станка. Коротше, треба зробити таку саму штучку ось з цієї штучки. Зараз за допомогою простої болгарочки це все буде зроблено. Трішки незручно так, щоб було вам видно і щоб я міг працювати. Зараз ось так зробимо. Ось, да. Продовжуємо. Так, вроді входить зараз. Тепер ось тут, що нам треба підібрати. Угу. Приблизно ось так, зрозуміло. Що у нас тут по розмірах? Так, ширина нормальна, а друга ширина ще доробимо зараз. Так, оп, це ще треба підбирати. Окей. Поки що зашироке. Тут вже, здається, норм. Міліметру десь зняти і буде якраз те, що треба. Зараз, щоб трішки, може, видніше було, що тут і як тут. Так, фокус буде? Давай, фокусуйся. Ага, норм. І ще не заходить. Зараз. Майже. Але це ще не воно.
Так, ось воно зайшло. Бачите, я коли вже дуже близько, я починаю, щоб було видно вам. Я трішечки кут знімаю, перевіряю, якщо заходить, тоді вже від кута перпендикулярно веду вниз. Ну і так можна поступово дойти до того, що у вас буде, там зазорів, не знаю, навіть півміліметра не буде. А завдяки тому, що круг дає досить таку рівну площину, а паралельні лінії якось можна вже на око побачити, да? То виходить, що дуже точна робота зроблена тупо, болгаркою, руками на вісу, можна сказати. Навіть не в лещатах. Зараз доробимо і перевіримо, чи все працює. Так, ось воно вже зайшло, прям нормально. Давайте, може, трошки, візьму напільник. Надфіль взагалі не бере. Це я, до речі, от цікаво, що оцей надфіль, ось наша ресора. Так, автофокус давай. Так, наша ресора. Давайте ми ще трішечки дамо цієї різкості, да? Це тіло ресори. Чомусь на поверхні цей надфіль майже бере. Хоча вже не бере. Ось тут збоку він трохи бере, а ось всередині вже чуєте, який звук? Взагалі не бере. Я оце думав, що може я погано загартував, тому що я взяв по поверхні щось шкребе, гризе. А всерединку, коли долізли ось сюди, то надфіль взагалі не бере. Думав, може підправлю трішечки. Мабуть, треба зробити все-таки відпалювання, бо трісне, мабуть. Бо зараз воно як скло, правильно? Зараз я ще відпалю його. Оце вже у мене заходить. Вот. Я не знаю, там навіть, скільки там нічого, зазорів немає. Як би так показати. Воно не рухається нікуди. Встало і все. Зараз я його відпущу. Я казав відпалювання. Ні, відпуск. Треба зробити відпуск. Відпалювання це інше. Зараз зроблю відпуск. І трішки, може надфіль візьме його, і тоді можна буде трішки ще доправити, і буде саме те. Так. Зараз автофокус. Ось я нагрів його. Бачите, таке стало темненьке. Я грів ось сюди. В тіло саме. Щоб тут нагріти. І коли вже почало жовтіти тут, я припинив нагрівання і зараз воно віддає ще. Тут фіолетово, синій, не знаю, чи видно там на камері. Фокус є, чи нема. Давай, фокусуйся. Вот. Зараз воно трошки остигне і подивимося, чи буде брати наш надфіль. Здається, починає вже трохи брати. Більше відпускати нема сенсу. Сподіваюсь, що воно не трісне при роботі і буде працювати. Такий звук, що, здається, досить висока твердість присутня. Так, а фокус не присутній, да? Так, давай автофокус, відпрацьовуй. Нормально. Ага, а тіло трішки краще гризе, здається. Ось тут тіло, де повинно бути міцніше якраз. Входить дуже плотно. В общем, зараз будемо перевіряти взагалі, чи б'є воно, чи не б'є дірочка, і чи не зламається воно. Так, що ж, пробуємо пробивати наступні отвори на забралі Урукхая. Так, стоїть новий пробойничок, новенький.
Але якщо я зробив щось не так, воно може або затопитися, або сколотися. Зараз перевіримо. Так, ну що, перший отвір, ну, по суті, гарний, можна сказати, ідеальний. Знизу немає задирок. Ну що, пробуємо далі. Щось не видно тут нічого. Ай, треба лампу якось дотягнути сюди. Може так. Так, третій отвір теж гарний. Але це все місця, які м'які. У мене там є два отвори, які я не зможу пробити. Ну, як мінімум, на холодно я не зможу це зробити. Можливо, на гаряче я зроблю це. Третій. Якщо що, то це сталь 30 ХГСА 2,5 мм. Так, це ще теж повинно пробитися. Да, вже тугенько йде. Ну, мабуть, не буду намагатися, просто наживлю ці місця. Це погані місця, які підклепалися. От. Тут теж я не буду ламати його, просто наживлюсь трошки. А тут теоретично могло би і пробити в цьому місці. Ну-ка. Перевіряємо, чи все працює у нас. Вроді працює, так. Да. Входить і виходить. Що це таке? Фігнюшка якась. Да, все ціле. Да. Пробило. Це хорошо. Спробую зараз пробити ці місця не прямокутним, а круглим отвором. Зараз подивимося, чи піде воно, чи ні. Ох, як воно прямо аж стрільнуло, капець. Страшне діло. Воно його, звичайно, пробило, але щось мені стрьомно, мабуть. Хоча, може, зараз по півдірочки. Може так піде, нормально. Ну-ка. Може і так, дійсно. Вийти з положення. Ай. Здається, ціле. Ладно, ламаємо далі. Да, потрошку може і вийти, дійсно. Ось, майже зробив прорізь одну. Так, тепер другу. Тут може ще бути... А, може тут м'якіше, ближче до очниці, до глазного
отвору. Тут м'якіше. Почнемо звідси, з цієї сторони. Ні, щось воно таке тверде, що, мабуть, не буду я намагатись так зробити. Може, спробую зараз розсвердлити його. Мучаємося далі. Так, сверла, якими я користуюсь. Ну, зазвичай я купляв сверла або R9, або HSS. Типу по металу, але воно все не то. І ось більш-менш, що може просвердлити підгартовану сталюку, це R18. Ну, R18. Вот. Ось тут у нього написано щось, типу R18. Чи видно там вам? Ось тут повинно бути видно, що воно написано тут. R18. І ось воно вже якось шкребе, навіть підгартоване. Ну, це нове, це ось я користуюсь старе вже трішки сверлом. Завжди при просвердлюванні криволінійних поверхонь треба думати про те, що якщо у вас зламається сверло, і у вас ліва рука дуже поряд до дрельки, то оце сверло з обломком прошиє вам прошиє вам руку, кістку або там сухожилля. Тому пам'ятайте, сверла ламаються. Вот. Кожен раз, коли ви ставите сверло, особливо довге, біля своєї лівої руки, вам треба подумати, як буде дуже неприємно, коли воно вам проштрикне руку. Тому ви можете бачити, що попри те, що я багато речей з техніки безпеки, може і не притримуюсь, але завжди у мене ліва рука в перчатці і вона досить далеко від цих свердл. Ну і тим більш, дуже часто я користуюсь одразу коротким сверлом. Короткі свердла, на жаль, не продаються, тому регулярно їх просто нове беру, обломую одразу і заточую. Ну, зараз вже довгим попрацюю. Подивлюсь, чи взагалі воно візьме, бо може і не взяти навіть зараз. Може одразу виникнути питання, чи пробивав я собі руку свердлом? Ні, собі не пробивав, просто пару разів бачив. І так пересрався від цього, що дуже тепер обережно роблю такі речі. Ну, якось воно шкребе, але треба його, мабуть, регулярно при просвердлюванні зараз буду бігати підточувати, тому що, мабуть, сверло буде зараз убиватись, хоча шкребе, бо ХСС би взагалі ніфіга би не робило, тільки би спалилось і все. Так, підточив і прямо іде непогано зараз. Треба знову його підгострити. Так, підгострив. Дивимося. Нормально гризе. Тут погане місце, чогось не гризе. Окей, і тут. Тут вже майже пробило дірку, просверлило, але чомусь на кінцевих етапах починає підлизувати. Таке відчуття, що якби там поверхня з тої сторони дуже підгартована. Так, знову треба підточувати. Так, підточили, дивимося. Середньо високо. Да. Взяло всередину, нормально висверлило. Чого так? Ладно, ще ось тут. Так, просвердлило. Ладно. Мабуть, оце вже я
Якщо зараз не вийде напильниками його брати, може вже після відпалювання зробити. Та, здається, вигризає. Я чого не хочу. Якби це було просто робота, а не на відео, я би це діло взагалі не парився. У мене буде відпуск перед гартовкою. Ні, у мене буде відпалювання перед гартовкою. Але на відео, основному, яке я роблю, у мене будуть кадри такі. Я просто чпок, чпок, чпок і все, пішов далі. Зазвичай оці гемори, ну, не дуже цікаво дивитися на відосі, де вас повинні розважити або щось показати, що це швидко і лаконічно показати, як це відбувається. А ось ця вся фігня, якою я зараз займаюся, вона залишається поза кадром, і таке трапляється регулярно. Так що тепер мені є де про це розказати на цьому лайв-каналі. Ось так. Порозпилював оце все діло. Підгартовану 2,5 якось не дуже кльово руками розпилювати, але зробилось. Якби норм. Все тепер можна збирати для електрозварювання. Тобто всі ці детальки, я можливо про це казав, да? Всі ці деталі будуть, крім клепок, вони будуть збиратися ще і на електрозварювання, що зробить цей шолом дійсно витривалим для бугуртів. По ньому можна буде бити сталевими алебардами. І це буде повноцінний бугуртний шолом, який можна буде вдягати і бити людинок. Це, мабуть, зараз майже такий майже перший повноцінний функціональний шолом в фентезі форматі, який для бугуртів. Так, я робив шоломи з дикого полювання, але мені здається, що цей буде трішечки краще. Прямо для бугуртів. Тому можливо, я навіть його реалізую, а частину зібраних коштів, звичайно, передам на ЗСУ, тому що тільки завдяки ним вся та херня, яка літала у нас над головою, сьогодні, вчора, позавчора, вона була збита та знешкоджена. Отож, дякуємо ЗСУ за можливість працювати. Всім пока!